Друзі, вітаю вас на своєму рукодільному каналі. На даний момент я в'яжу кардиган і вирішила зняти таке коротеньке відео і показати вам, як я оформлюю ось такий охайний край вирбу. Це подвійна кромочна, подвійна кромкова, подвійна крайня, кому як зручніше. Суть, якби це не міняє, край виходить охайним. Пряжа в мене сама по собі, вона така, що не закручується, ну, як ви можете бачити, ось лицева гладь, тобто край не крутиться, це дуже величезний плюс під час роботи з такою ниткою. От. Але все одно мені дуже подобається, як виглядає край полотна, край виробу саме тоді, коли в'яжу подвійну крайню цю петлю, тому що коли вона просто як одинарна, як ми звикли в'язати, вона мені, ну, не дуже подобається. Зараз, останнім часом, у своїх виробах я використовую саме ось таку подвійну крайню петлю для того, щоб був охайний край виробу. Ось ближче покажу, як виглядає. Ну, це якби кардиган, але ж в'язання йде зверху вниз, тому ось так. Ось так виглядає в'язання на даний момент. Тобто край дуже, ну, охайний, мені дуже подобається, як він виглядає. Петельки більш-менш всі рівні. Єдине, що просто пряжа вона сама по собі така, це шнуркова. І деякі моменти вона сильно набита пухом, а в деяких ділянках менш набита пухом. Тому здається, ніби такі, ну, що петлі ніби одна більша, а друга менша. Але це за рахунок того, що десь вона більш зелена, десь вона більш світла ділянка. От. Отже, яким чином я роблю такий край? Неважливо, який візерунок у вас в проєкті, що ви в'яжете. Якщо ви хочете ось такий край, який оформлений подвійною крайньою петлею, то оці дві крайні петлі, як такі, вони не беруть участі у вив'язуванні візерунку. Тобто в мене ось тут йде подвійний рис, далі лицева гладь, і оці дві петлі я не в'яжу рисом. Це в мене оця подвійна, крайня, подвійна кромочна петля. Яким чином я їх прив'язую? Першу. Тобто неважливо, який це лицевий ряд, чи потім виворітні, однаково. Що в лицевому, що в виворітньому. Першу петлю я завжди знімаю, а другу прив'язую лицевою. Все. Далі весь ряд по візерунку, який ви собі придумали, який ви собі захотіли, так і в'яжете. І в кінці ряду дві останні петлі, це також буде крайня кромочна петля, ось вона у мене аж тут. Ось кінець ряду буде. Ось так, ось початок, ось кінець. І ось в кінці зараз дойду і покажу. Так, ну і ось кінець ряду. Лишається у мене дві петлі. І з них передостання виворітня, я її, передостанню я знімаю, просто перекидаю з лівої спиці на праву, не прив'язуючи, нитка перед роботою. Вона у мене там виворітня, тому що з лицевої сторони я її буду прив'язувати лицевою. Так, як було і на початку в'язання. Ось бачите, першу петлю в ряду я знімала, другу прив'язувала лицевою. Тобто з виворітньої сторони вона в мене буде виворітньою. Так само і тут. Вона тут зараз виворітня. І крайню прив'язую лицевою класичною. Повертаю в'язання на виворітню сторону. І повторюю все точно так само, як там. На початку ряду першу я знімаю, другу прив'язую лицевою. Далі в'яжу по візерунку. Так, доходжу до кінця ряду і повторюю. Знімаю з лівої направо, нитка перед роботою. І крайню прив'язую класичною лицевою. Все. Оце і весь порядок дій. Я з вами прив'язала, скажімо так, два рядки. Покажу ось так ближче. Тобто неважливо, який ряд, лицевий
чи виворітні в'яжемо. Порядок дій. Першу знімаю, другу прив'язую. В'яжу, поки не лишається дві. Першу знімаю, другу прив'язую. На іншу сторону. Першу знімаю, другу прив'язую. В'яжу рядок до кінця. Залишається дві петлі. Першу знімаю, другу прив'язую. Ну, якби із цієї пари. Таким чином виходить, що оці дві крайні петлі, вони прив'язуються один раз на два ряди. Тому вони видовжені. Якби, ну, висота однієї такої петлі, це як два ряди. І виходить, що ніби крайня петля є із однієї сторони, і з іншої. Тобто і виворітня сторона має свою крайню петлю, і лицева сторона має свою крайню петлю. Такий край мені більш за всього подобається, тому останнім часом я саме так і роблю. Ну, останнім часом. Коли в'яжу такі вироби, якби, де потрібні, ну, де видно край виробу. Не просто реглан по колу там з округлою горловиною, а от як тут ось кардиган. Для того, щоб був рівненький, гарний край, коли в'яжу, наприклад, суцільно в'язану планку. Якось тут виходить. Суцільно в'язана планка рисом подвійним. От. Ось так. Сподіваюсь, дане відео було для вас корисним, цікавим. І ви будете користуватись таким методом. Буду також вдячна за ваші вподобайки, поширення та коментарі. Всім дякую за перегляд і до наступних зустрічей. Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на ось дзвіночок, щоб не пропускати нові. Крім того, під кожним відео, ось там в інфобоксі, ви можете знайти детальну інформацію по цьому відео або по списку відтворення. Також там є посилання на мій інстаграм. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!